19 на годиннику. В ефірі «Поділля-центр», випускну ВОН. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній сьогодні відвідав Хмельницький. Блаженніший митрополит Київський і всієї України очолив богослужіння у храмі Всіх святих землі української, що на вулиці Тернопільській, 24. Опісля поспілкувався із вірянами та представниками влади. Говорив про реформування Православної церкви та перехід парафій. Подробиці далі у сюжеті. О 8:30 у храмі Всіх святих землі української розпочалось богослужіння, яке очолив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Хмельничанка Галина Ордик відвідує храм Всіх святих землі української, каже, про приїзд митрополита Епіфанія дізналась під час одного із богослужінь. Спеціально прийшла, ходжу в цей собор, знала, що він приїде, то хотіла бути, бачити. Кожного народу має бути своя церква. І ми, я думаю, що українці гідні і достойні мати свою церкву. Майже після тригодинного богослужіння предстоятель Православної церкви України поспілкувався із вірянами. Митрополит Епіфаній з офіційним візитом до Хмельницького завітав вперше. Говорив про мир, реформування Православної церкви та перехід парафій. За 3 місяці, каже митрополит Епіфаній, більше 500 релігійних громад перейшли до Православної церкви України. Хмельниччина – одна із лідерів приєднання. Саме тут вже прийшло більше 70 парафій, громад, які прийняли рішення. Зараз проходять відповідну юридичну перереєстрацію, зміну своїх статутів про приналежність вже до іншого релігійного центру. Цей процес повинен проходити мирно, спокійно, і кожна громада повинна добровільно визначатися, без примусу. За словами предстоятеля Православної церкви України, політична ситуація в країні не впливає на перехід парафій та реформування церкви. Ми справді живемо в історичний час, коли церква стала незалежною, церква стала автокефальною і визнаною серед інших помісних православних церков. Ми займаємо своє почесне 15-те місце, тому жодної небезпеки немає щодо відкликання Томосу чи втрати його загалом. Не залежить це і від політичної ситуації. І не залежить від політичної ситуації також і темп переходів парафій до нашої єдиної церкви. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини «Поділля-центр». На частині 40-кілометрового відрізку міжнародної траси М-12 почали вкладати асфальт. Після цього перші декілька кілометрів покриття тестуватимуть, розповідає заступник директора китайської фірми-підрядника Цао Джунь. На реконструкцію та будівництво автомобільної дороги від селища міського типу Голосків до кордону із Вінницькою трасою за контрактом передбачено 38,5 мільйонів доларів. Ці гроші у кредит надав Європейський банк реконструкції та розвитку, каже прес-секретар обласної служби автомобільних доріг Наталя Колодій. Анастасія Олексюк розповість більше. Саме так виглядає вкладання асфальту на трасі М-12 поблизу села Голосків. За словами заступника директора з питань матеріалів та техніки фірми-підрядника Цао Джуня, асфальт вкладають пошарово. Ми пошагово робимо. Спочатку земляні роботи, після того вкладаємо шар щебеню. І вже після того вкладаємо асфальт. Цього року ми додали техніку та додали людей. У нас працює китайський та український персонал. Китайського персоналу 100 осіб, а українського – 120. Ми залучили більше 70 одиниць техніки. Після реконструкції та капітального ремонту за проектом на трасі повинна бути трьохсмугова дорога з освітленням та велодоріжками, розповідає прес-секретар служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталя Колодій. На частині буде проведено капітальний ремонт. У межах населених пунктів, тому що дорога проходить через населені пункти, буде проводитися ремонт по існуючій дорозі. А поза межами населених пунктів буде добудовуватися ще третя смуга. Буде влаштовано і освітлення, і велодоріжки, і пішохідні доріжки, і заїзні кишені до автобусних зупинок і майданчик для відпочинку водіїв. На дорозі потрібно встановлювати спеціальні ваги для убезпечення дороги від просідання та ям, каже голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. Автомобільні ваги, які будуть перевіряти, чи не їздять вантажні автомобілі з перегрузами, бо саме перегрузи найбільше і руйнують нашу дорогу. Китайський підрядник виграв тендер у 2016 році, каже Наталя Колодій. Фінансує будівництво Міжнародний банк реконструкції та розвитку. Сказати, скільки коштів вже витрачено на ремонт, Наталя Колодій не може. Каже, цим об'єктом не займаються. Вони запропонували найнижчу ціну, і їх Світовий банк обрав.
як переможців. Тендер не ми розіграємо. Китайський підрядник зайняв тривалий час підготовчий процес у них. Минулого року у нас виникла проблема. Ми дуже довго не могли знайти в Україні відповідний ґрунт, кар'єр для будівництва. Держава нам ніяк не допомогла, і знову ж таки в Україні нам не довіряють. Ми працюємо тільки по предоплаті. В Китаї ж все зовсім не так. У нас дуже великі фінансові збитки, але ми зробимо все до кінця. Ми хочемо виконати свою роботу. Стан доріг державного та міжнародного значення, що пролягають через область, задовільний, каже Володимир Огойко. Та додає, капітального ремонту потребують місцеві дороги. Саме між селищами дороги стан дуже поганий. З тих доріг, якими я користуюся, то Кам'янець-Подільський район – не головні вулиці, Донаєвецький район – не головні вулиці і Ярмолинецький район. Контракт на будівництво та реконструкцію закінчується 31 жовтня цього року, каже заступник директора фірми-підрядника. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. На 22 квітня з 9-го перенесли відправку весняно-літніх призовників до Збройних сил України. Про це повідомив начальник відділення спеціальних кореспондентів інформаційного агентства Міністерства оборони України у місті Хмельницькому Андрій Агєєв. За його словами, відправку до Збройних сил України перенесли, аби усі призовники мали змогу проголосувати за місцем прописки. Планувалася перша відправка команд призовників на 9 квітня, але за рішенням начальника генерального штабу, інформація, телеграма пішла по всім обласним військовим комісаріатам, перенести відправку юнаків весняно-літнього призову у всіх без виключення регіонах, в тому числі на Хмельниччині, до 22 числа. Тобто відправка відбудеться 22 квітня. Нагадаю, 785 чоловіків з Хмельницької області призвуть на строкову військову службу у квітні-червні цього року. Про це повідомив обласний військовий комісар Сергій Присяжнюк. За його словами, до Збройних сил України призвуть 415 чоловіків, до інших військових формувань – 370. Перший великодній ярмарок розпочався у Хмельницькому. 22 будиночки із сувенірами та фудкорти розмістились на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Починаючи з 15 квітня, тут відбуватимуться майстер-класи для дітей та дорослих. Це і писанкарство, і лозоплетіння, і розпис екоторб. Триватиме великодній ярмарок до 12 травня. Більше у сюжеті. Продавчиня Галина оформлює свій будиночок із великодніми смаколиками. Сьогодні вона представляє одну із компаній, яка займається кондитерськими виробами. Жінка каже, до великоднього ярмарку готувалися ретельно. Сувенірні прянички, квіточка, зайчик. Такий ще дуже цікавий на пасхальний свято виготовили новинка в нас. Баранчик, пряничок, зайчик такий у нас ще є. Ціни доступні. Поруч із будиночком солодощами – ядка із виробами до великодніх свят. Продукція тут зроблена майстринями Хмельницького. Представниця майстерні Оксана розповідає, великодню продукцію виготовляють щороку. В цей раз ми представляємо і яєчка ручної роботи, і кроліки, і зайчики, і курочки, півники. Дуже багато у нас заготовок для тих, хто хоче виробляти щось власними руками. Це все робиться руками, дівчатка роблять. От, все дуже індивідуально, роботи такі авторські у нас, дуже серйозні. Окрім будиночків із виробами ручної роботи, на великодньому ярмарку представлені фудкорти та фотозони. Начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька каже, з 15 квітня тут відбуватимуться ще й майстер-класи. Щодня будуть великий перелік майстер-класів. От з понеділка ми починаємо. Це і стародавня техніка писанкарства. Всі, хто ще не навчився, до сьогодні приходьте, вчіться, потім вдома це все втілюйте. Крім того, будуть і ляльки-мотанки виготовлення, і якийсь день у нас передбачено і ковальське мистецтво буде. Ще у нас от на найближчому тижні дуже цікавий майстер-клас передбачений з розпису екоторб. Це для дорослих, до речі. За словами Руслани Сідлецької, цього року великодній ярмарок охоронятиме поліція. Триватиме ж ярмарок до 12 травня. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. У неділю в Хмельницькому відбудеться перша зустріч другого кола чемпіонату України Ліги учасників АТО, в якій беруть участь 40 команд, поділені на 4 дивізіони. У дивізіоні «Центр» грає команда Хмельницького гарнізону «Поділля АТО», повідомляє гравець Олександр Слободян. За його словами, 14 квітня його команда зустрінеться з прикордонником Могилів-Подільського. Ми збираємося зазвичай після роботи, після службового часу, вільний від роботи час. Це буває ввечері, годинка, півтора-дві, як коли.
Олександр Слободян каже, змагання влаштували для всіх, хто був у зоні проведення операції об'єднаних сил та вміє грати в футбол для відновлення психологічної рівноваги. Це чемпіонат створений взагалі з метою реабілітації учасників АТО після бойових дій. І справедливий, так, він допомагає нам відновитися, війти в мирну колію життя. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!